Безпечна громада – проект задля забезпечення належних умов для очікування громадського транспорту та покращення інфраструктури у межах населених пунктів. Реалізовувався впродовж 7 місяців на теренах Іршавської територіальної громади. Іршавська міська рада сьогодні тісно співпрацює з різними міжнародними організаціями. І на сьогодні ми маємо хороші продуктивні такі наслідки. Практично півроку у вивченні потреб населення в певних напрямках, які запропонували ми сьогодні міжнародні донори провести на території нашої громади. Ми зробили зріз населення, і одне із проблемних питань виникло встановлення місць, де люди сьогодні самі для себе визначили, де їм найбільш удобніше очікувати транспортні засоби для того, щоб пересуватися сьогодні по території нашої громади. Місцеві мешканці розповідають, що раніше стан зупинок був далеким від задовільного, а в деяких місцях їх просто не було. Тож радіють, що громада почала розвиватися і у цьому напрямку. У нас не було зупинки, стояли, чекали автобуси під дощем, під снігом. А так дуже дякуємо організаторам, що таку зробили зупинку. А кажемо, у виході, з Іршави. А ви час тут саме чекаєте? Ну, так, досить часто тут вдома. Ніякої не було зупинки, просто так. Там є дерево. Європейці зробили? Ну, то ми йому вдячні. Ну, подякували. Вже зробили. Ініціативу вдалося реалізувати за кошти канадських партнерів. Загальна сума проєкту – 444 тисячі гривень. Зупинки з металу виготовив місцевий підприємець. За рахунок коштів уряду Канади, тому що саме він фінансує цей проєкт, облаштування самого майданчика були виділені з бюджету Іршавської міської ради. У цьому проєкті з нами працювала координаторка Лариса Бичкова, за що ми дуже їй дякуємо. І дуже потужна команда Іршавської міської громади. Керівництво провело опитування серед жителів та за його результатами визначили місця розташування нових зупинок. Таких конструкцій у громаді 7. Для того, аби покращити життя в громаді. У нашій громаді так вийшло, що 2 проєкти люди вибрали шляхом опитування. Все це в нас можна знайти на сайті Іршавської міської ради. Ми провели опитування, і люди сказали про те, що зупинки для комфортного перебування під час очікування громадського транспорту дуже потрібні. Тому у цьому місці, де ми зараз стоїмо, зупинки не було. Люди стояли просто біля ось того дерева. Але це досить небезпечно, і ми переконалися на власні очі, коли люди стоять просто під дощем, або під снігом, або під пекучим сонцем. Найбільше село Закарпаття – Ільниця. Відтепер також має 2 сучасні зупинки для очікування громадського транспорту. Значна частина місцевих користується послугами місцевих перевізників. Дійсно, дуже хорошо інфраструктура по питанню людей, які йдуть, чекають транспорт, який проходить до нашого села. На території села Ільниці є 2 зупинки по центральній дорозі, яка проходить у село Ільниці, у Осій. У зв'язку з тим, що село велике, населення багато, населений пункт. Багато людей користуються громадським транспортом? Так, звичайно, тому що це, проходяща дорога, яка йде на село, як я вже говорив, у село Осій проходить. І практично люди добираються на роботу. У зв'язку з тим, що в нас є таке товариство в межах відповідальності КЛЕН, де працює більше 200 чоловік на шахті, є там підприємська діяльність проводиться і потребує дійсно автозупинки, яку міжнародна організація міграції надала допомогу для теж для інфраструктури села. Окрім зупинок, у рамках проєкту планують облагородити і прилеглу інфраструктуру. Такий донорський проєкт у нас організований вперше. Тому ми людям і пояснюємо, що це не те, що не на часі зараз встановлювати зупинки, бо це не за кошти бюджету Іршавської міської ради, це за донорські кошти. І це виклик на потребу людей. Це їхнє було рішення. У Іршавській територіальній громаді і надалі працюватимуть, аби покращити життя місцевих мешканців та мати європейську громаду.